Я не хочу йти до школи, бо вчителька на нас постійно кричить. Знайомо? Вітаю, друзі, мене звуть Денис Шаповалов, ви на каналі «Батьківська кухня». Про те, що вчителі підвищують голос на учнів, я знаю з власного досвіду перебування в школі. А потім додався досвід сина, де я вже дещо зміг виправити. Зараз на консультаціях в мене багато підлітків, які часто, дуже часто, згадують, як це неприємно та огидно, коли вчитель кричить, ображає, насміхається або відпускає саркастичні коментарі. Що це? Звісно, агресія, звісно, злість. Але, на мій погляд, так відбувається тому, що педагогам не вистачає певного механізму, який, наприклад, є у психологів. Кожен практикуючий психолог, принаймні так повинно бути, проходить терапію у іншого психолога, плюс співпрацює з супервізором. Супервізор – це більш досвідчений психолог, який допомагає розібратись з складними випадками. Уявіть собі, що педагог теж буде діяти за схожою схемою. Я впевнений, що це дуже потрібно. До речі, у одному харківському навчальному закладі я започаткував таку практику декілька років тому і продовжую зараз. Можу сказати відверто, працює чудово. І це не тільки моя думка, а й думка педагогічного колективу, який відвідує кожного вівторка наші ранкові наради. Є місце для обговорення складних конфліктних випадків, плюс окремо є можливість поспілкуватись тет-а-тет з тим співробітником, який має запит. Але все ж таки, що робити батькам, коли вони чують від своїх дітей, що на уроці вчителька або вчитель підвищує голос? Варіант перший, мені здається, відкрию вам секрет, єдиним. Йти до конкретного вчителя, який підвищує голос, і вимагати, щоб такого більше не повторювалося. Казати, що дитина жаліється, і вимагати, і ще раз вимагати, не підвищувати голос. Можливо, залучити батьків інших дітей, які теж страждають від цього вчителя, і тоді вимагати колективом. Якщо треба, йти до директора, розповідати йому про те, що сталося, та пояснювати, що наступний крок – це заява у поліцію. Згідно зі статтею 53 Закону України про освіту, школярі мають право на захист під час освітнього процесу від приниження честі та гідності будь-яких форм насильства та експлуатації, булінгу, дискримінації за будь-якою ознакою, пропаганди та агітації, що завдають шкоди здоров'ю здобувача освіти. Також, згідно зі статтею 173 пункт 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, булінг стосовно неповнолітньої особи під час освітнього процесу тягне за собою накладення штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. І ще два варіанти накидаю вам, як то кажуть, щоб було. Варіант другий. Змінити школу. Наприклад, коли мова йде про початкові класи, і вчитель, який підвищує голос, веде більшість предметів. Але вам прийдеться ретельно збирати інформацію про всіх вчителів вашої нової школи, щоб бути впевненим, що ви переводите дитину туди, де умовно все інакше. Варіант третій. Навчити дитину не приймати агресивну поведінку вчителя або вчителів на свою адресу. Для цього потрібно бути в контакті з дитиною, щоб було місце для відвертих розмов. Це теж може допомогти, якщо випадки підвищення голосу бувають рідко. Добре, коли ми, як батьки, усвідомлюємо свою відповідальність, намагаємось почути та зрозуміти свою дитину. Таким чином ми зможемо допомогти уникнути психічної шкоди та забезпечити навчання у школі без відчуття страху, занепокоєння, тривоги. Поділіться у коментарях тим, як ви вирішували подібні питання, якщо вони у вас виникали. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.